Миколаєві урочисто відзначили День олімпійського бігу. Близько тисячі городян влаштували перегони у центрі міста. За змаганнями спостерігали наші журналісти. Учасники забігу – вихованці дошкільних навчальних закладів, школярі, студенти, спортсмени, аматори та ветерани спорту, люди з інвалідністю та всі бажаючі миколаївці. Традиційно розпочали з вітального слова та настанов. І щоб, коли ви стоїте на п'єдесталі, грав гімн України, і ви були олімпійськими чемпіонами і по життю, і по спорту. Зі святом вас! Першими на старт для забігу запросили представників органів місцевого самоврядування та керівників спортивних закладів. Бігли показово, а головне – з прапором Європейського Союзу, адже свято. Та прикладом для всіх присутніх стали учасники другого забігу – люди з інвалідністю. Саме вони показали справжню силу духу. Это тоже показатель того, что твое физическое состояние не ограничивает твое участие в дальнейших забегах городских и в мероприятиях спортивных. Вполне мы можем принимать участие в таких мероприятиях наравне со всеми. До речі, в Миколаєві достатня кількість майданчиків для занять спортом, але жодна з них не є доступною для людей з інвалідністю. Саме над проєктом створення такого місця наразі працює одна з міських громадських організацій. Подростки, взрослые люди, они в любом случае ограничены в общении. И когда человек на улицу выходит, даже просто погулять, просто пройти по улице, он не подойдет человеку, не сможет с ним познакомиться или завести разговор. Это выглядит как-то нелепо. А придя на площадку и занимаясь физическими упражнениями, он сможет завести новые знакомства, он сможет жить и иметь друзей. Серед бігунів і Денис Бойко. Нині хлопець навчається у коледжі, у майбутньому – комп'ютерний інженер. Спорт полюбляє, каже, колись займався легкою атлетикою. А зараз намагається не пропускати подібні масові спортивні заходи, аби показати себе. Я кожен рік, три роки підряд вже участвую, займаю призові місця. Можете щось в цьому році виграти. Загалом відбулось 16 забігів. На старт по черзі виходили учасники різних вікових груп – від найменших бігунів до спортсменів зі стажем. Саме малеча зарекомендувала себе як майбутнє олімпійського бігу Миколаєва. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На верхній набережній Миколаєва «Просто неба» відбувся фінал другого всеукраїнського турніру з боксу на призи Андрія Антонюка. Наші журналісти також спостерігали за двобоями та спілкувалися із спортсменами. Детальніше про це розповість Валентина Гурова. Миколаїв приймає всеукраїнський чемпіонат з боксу. На перемогу юнаки налаштовані рішуче. До міста Корабелів з'їхали спортсмени з усієї України. Дату проведення фіналу обрали не випадково. І надалі планують завершувати змагання саме в День Європи. Організатори зазначають, що професійний рівень боксерів порівняно з минулим роком зріс. Привезли більше команд, привезли більш опитних вже боксерів. Ну, тобто нам намного сильніше, ніж в прошлом году. Ми його плануємо проводити ежегодно посвящать ко Дню Європи, проводити на цьому місці, приглашати вже іноземні команди. Чемпіонат тривав два дні. Кращі боксери вийшли у фінал. Засновник та меценат турніру Андрій Антонюк розповідає, передивився майже всі бої та особливо виділяє бійців з Кропивницького. Ребята показали себе достойно. В принципі, наші миколаївські парні хорошо виглядали. Но мне больше всех понравились кировоградцы. Кировоградцы массово привезли хороший, серьезный такой, говорю, коллектив. Говорю, да, я с удовольствием, я вчера целый день все бои просмотрел, позавчера, да, надеюсь, что и сегодня все посмотрю. Получил большое удовольствие. 13-річний Андрій – учасник турніру. Виховується в родині спортсмена і сам вже 5 років займається боксом. Мріє стати олімпійським чемпіоном. Неодноразово бився на рингах Миколаєва та України. А сьогодні в бойовій нічиї з опонентом розділили перше місце. Бої були нелегкі, но я виступив і вроді все в порядку. Суперник молодець, достойний суперник, да. Хорошо дрався. Олімпіада, олімпійське золото, все таке. Спочатку чемпіонат України, а потім вже буде видно. Організатори сподіваються, що наступного року турнір включать до календаря заходів Федерації боксу України та змагання отримають статус міжнародних. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.